Україна не відновлюватиме переговорів у Мінську щодо Донбасу. Натомість шукатиме для діалогу інше місце в іншій країні. Про це заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Він наголосив, що українська делегація в тристоронній групі не поїде до Мінська після завершення пандемії через ворожу риторику Білорусі, яка перебуває під впливом Росії.